З метою запровадження інноваційних механізмів участі громадян у вирішенні місцевих проблем, налагодження результативної співпраці громадян з органами місцевої влади та підприємствами, надавачами комунальних послуг, активізації самоорганізації громадян, розроблений та поданий на розгляд виконавчого комітету цей проект рішення. Завдяки йому проблема, яку необхідно буде вирішити, стане відкритою не тільки для місцевої влади та підприємства, надавачів комунальних послуг, а й для всіх мешканців міста, що змушує підприємство реагувати на вирішення проблем громадян більш швидше та якісніше. Прошу підтримати. Такі проекти вони запозичені з місць Європи. Вони діють вже в деяких містах України. Значить, ми далі залучаємося також, як місто таке хотіло вже, по принципу залучення громадськості до участі у розвитку міста. А для цього, по-перше, треба інформаційно мати забезпечення, щоб не тільки влада, а й всі громадяни міста бачили ці проблеми, долучалися також до вирішення цих проблем. І багато вони завжди були, є і будуть. Від елементарного обломили дерево, вкрали люк, розрили дорогу там, де не положено, поставили ліса там, де не положено. Я завжди говорю, що демократія – це не все дозволене. Чим більш демократичніше суспільство, тим більше громадяни цього суспільства приймають участь у його розвитку, у житті діяльності. І саме основне – більш законопослушні, дотримуючись правил, норм і законів держави, в якій вони живуть. Значить, це положення розроблено. Воно розроблено на підставі вже типових, які діють. Тому, якщо нема запитань, я пропоную його затвердити в цілому. Нема заперечень. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.